Пані Ірина несе додому баклажки з водою. Важко, каже пенсіонерка, але без чистої води ніяк, ні наварити, ні вмиватися, адже від водопровідної висипи. Вона ну непригодна для цього. Ну, ви бачите, от на кожу, щось туди додають. Ну і так, спасибо для туалету, боже мій, ну війна, ну будемо терпіти, ну що робити? Солона вода роз'їла, труби, тож ремонти в місті, явище тепер звичне, а інколи з кранів миколаївців тече таке. Пані Євгенія каже, в їхньому районі декілька місць, де можна набрати води – бювети, від церкви, приватного бізнесу та комунальні. Завдяки небайдужим організаціям і волонтерам йти недалеко. 10 баклажок у мені, їх мені вистачає, і помитися, і посуду там. Це у кого сім'ї. А сьогодні миколаївці пробують воду з нової точки розливу. У великому контейнері сучасна модульна система очищення. Система повністю автоматизована, працює без участі людини. Станція забирає воду з централізованої мережі і очищує її до якості питної. На добу може опрацювати від 30 до 60 тонн. Це система фільтрації обратним осмосом. Після цього вода додатково обробляється, мінералізується і доводиться до якості питної води. Тобто фактично це така сама вода, яку ми з вами придбаємо в пляшках. Придбати і обслуговувати станцію громадська організація змогла завдяки міжнародним партнерам та колегам. Тепер набирати воду тут безкоштовно можуть всі охочі, цілодобово. Пішов, побачив, що тут поставили воду. Ну, я живу рядом, а раніше ходив далі туди. Коли в кранах миколаївців знов з'явиться питна вода, невідомо. Фахівці говорять про цілу низку нових проблем. Місто має декілька варіантів подачі води. На жаль, та подача, яка є зараз, вона залежна від температурного режиму. І якщо буде сильно мінусова температура, від'ємна взимку, то ми можемо отримати заморожені канали, зрошування, відповідно відсутність води. В безкоштовних точках розливу якість води контролюється, вона придатна до споживання. Але якими б сучасними не були системи очищення, її все одно радять кип'ятити. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».